Взять микрофон сюда на запись. Я переконана, що зараз зі мною згодяться і чоловіки, і жінки, що ніщо так не прикрашає жіночі ножки, як прекрасні туфельки, босоніжки, особливо на каблучку. І у нас на складі постаралися зробити такі прикольні лоти з жіночим взуттям. Це є буде мікс кількох брендів Boho, Pretty Little. В принципі, як лінійка одного з брендів буде на стягал, я буду це все озвучувати. Наразі тримаю такий красивий босоножичок в руці і хочу постаратися проговорити всі розміри в голос, щоб ви розуміли, які будуть входити розміри в лот. Пізніше далі в описі, або я постараюся озвучити, яка буде кількість взуття в лоті. Тож я починаю вам проговорювати номера і розмірну сітку цього лоту. Оці такі прикольні кабли, срібний такий перлинний колір, розмір 38-й. Це є 37-й. До речі, цього сезону дуже популярний, модний принт леопарда, принт змії, ну і взагалі тваринний принт. Це є шестерочка. Такі класні стильовані шльопи. До речі, в лоті прикольно те, що є поєднання і каблука, і звичайних на платформі або на низькій ході, тому що кожна жінка може собі до вподобання придбати те взуття, яке їй буде корисне, приємне і актуальне. Це є восьмерочка розмір, 40-й босоніжки. Прикольний дуже зручний каблучок, такий зроблений під замшу матерія. До речі, бренди ці, вони підтримують програму по захисту тварин, тому в своєму виробництві вони стараються використовувати високоякісні шкірзамінники або інші матеріали, які не забирають життя у тварин. Так, тут написано троєчка, чесно сказати, не можу, який це буде розмір, але виглядає на маленьку ножку. Думаю, що то десь шестірка, семірка, напевно. Отак, такі чорні босоножечки, 37-й розмір. В лоті є різні розміри, 40-й. Обожаю такий, такий варіант кабла, він просто обалденний. До речі, я попередньо постаралася прорахувати, в лот 12 кілограм, ціна якого 14,9 євро за кілограм, налічує 19 пар взуття. 38-й, красива елегантська шпілечка чи рюмочка, як то правильніше, я зараз не скажу, бо трошки гублюся, хочеться все розказати і показати. 36-й. Такі прикольні босоножки під етно-стиль підошва. Це є дев'ятка. Пише 42. Ну, перепрошую, жінки мають різні ножки. До речі, як завжди, ви можете слідкувати за нашими новинками у нас на YouTube-каналі. В описі на YouTube-каналі буде посилання на Viber-спільноту. Зазвичай я завжди вказую контактні номера телефонів, для того, щоб ви могли зробити замовлення. Це є 41-й розмір. Дуже зручні каблучки. Такі під крокодильчик зроблено тіснення, не знаю, хто правильно, але думаю, що ви мене і так зможете зрозуміти. Такі шльопанці дев'ятка розмір, прикольні. Така наповнена м'яка тканинка і класне плетіння. Дуже зручні. Така платформа, сучасний варіант. Мамочки, не бачу, 38-й розмір. Прикольні такі шкари. І такі на низькій ході, маленькі, 36-й розмір. Тож, ми завжди раді співпраці з вами. Чекаємо на ваші замовлення. Підписуйтесь до нас. І ми налаштовані на довгу співпрацю з нашими клієнтами. Всіх вас дуже люблю і чекаю на ваші замовлення.